Дивіться за мить у фактах. Пожежа в Одеському коледжі. Загинула студентка. 26 людей в лікарнях. Двоє в важкому стані. У Києві суд над вбивцями дитини та кого підозрює батько В'ячеслав Соболєв. Жінки продані у сексуальне рабство. Виявляється, їх позначають спеціальним тавром. Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. У нас про все найважливіше. Пожежа в Одесі в коледжі економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Загинула 17-річна студентка. Вона вистрибнула з вікна. В лікарні перебувають 26 людей, двоє у важкому стані. Потерпілі отруїлися чадним газом, в них опіки та перелами. Причину пожежі зараз з'ясовують. Припускають, що зайнялася зношена електропроводка. Крім цього, нібито приміщення коледжу не опалювалося, тож працювали електрообігрівачі. А додайте до цього ветхий стан будівлі та дерев'яні перекриття. Моторошна невідомість. Після масштабної пожежі в Одеському коледжі досі не можуть знайти 15 людей. Тут складають списки зниклих. На місці трагедії збирають родичі в надії отримати хоч якусь інформацію. Зайнялось у закладі ще о 10-й ранку, просто під час уроків. Через легкозаймисте перекриття, в основі якого очерет, полум'я швидко поширилося на верхні поверхи. Величезна споруда у центрі міста опинилася у димовій пастці. Всередині було 400 людей. Студенти та працівники почали вибиратися до приїзду пожежників. Дехто вистрибував з вікон. Там багато було людей, ну потім вже почали випригувати з окон. Я виносив лично на руках двох дівчинок. Одна упала прямо на спасателя. Постраждалі розповідають, коридори в будівлі дуже вузькі, все заполонив густий дим і вибратися було нереально. Взагалі вийти не можна було. Диму був повний коридор, чорного. І все, і тільки одне спасіння, то що стояли в вікні. За кілька хвилин до палаючої будівлі прибули рятувальники, але на заваді стали припарковані автомобілі. Поліція та очевидці їх відтягували вручну, аби звільнити проїзд. Згодом на місце приїхали ще 16 спецмашин. Вже за 5 хвилин на місце події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи та приступили до рятування людей та гасіння пожежі. Всього одразу ж було врятовано 40 людей, це персонал та студенти. Ситуацію ускладнювало постійне руйнування елементів будівлі та невчасна евакуація. А головне, кажуть рятувальники, про пожежу повідомили пізно. Підлога, стіни та стеля дерев'яні. Пізнім сповіщенням про пожежу на момент прибуття першого підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій площа пожежі складала 700 метрів квадратних. У кварталі, де горіло, поліцейські прикрили рух транспорту. Постраждалих один за одним забирали машини швидкої допомоги. На цю годину відомо про 26 постраждалих і одну жертву. За уточненими даними, загинула не 43-річна викладачка, а 17-річна дівчина, яка вистрибнула з вікна палаючої будівлі. Серед потерпілих – 15 дітей. Окрім них і працівників, до шпиталю потрапило 7 рятувальників. Пацієнти, які знаходяться в реанімаційному відділенні, один із пацієнтів – це тяжела черепно-мозгова травма. І другий пацієнт, який знаходиться в відділенні реанімації – це больний з політравмою, з переломом конечностей і таза. За словами студентів коледжу, зайнятися могло через зношену електропроводку, яку не міняли півстоліття. Інша біда – не спрацювала протипожежна сигналізація. Система безпечної сигналізації не спрацювала. Тобто ніхто, ті, хто були на 4-му, на 5-му поверсі, не знали про пожар. І їм було дуже складно спускатися. Близько пів на 8-му вечора займання в економічному коледжі локалізували. На місці досі працюють рятувальники і правоохоронці. За фактом події поліція розпочала кримінальне провадження. Завтра в Одесі відбудеться засідання спеціальної комісії з приводу трагедії. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, АСІ-ТВ. Суд обрав запобіжні заходи обом підозрюваним у вбивстві малолітнього сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва. 2 місяці арешту без права застави. Такий вердикт винесли судді Шевченківського райсуду столиці підозрюваним Олексію Семенову і Андрію Лаврезі. Обидва засідання були закритими для преси. На процесі були присутні батьки загиблого, 3-річного Сашка та їхні адвокати, а також прокурори. В перервах з пресою спілкувались батьки загиблого хлопчика. Мати Інна Соболєва, ледь стримуючи сльози, розповіла шокуючі подробиці злочину. Я розумію, що це постріл. Я кажу чоловіку, швидко нажимай на газ. Я дивлюсь, він живий. Але в ту мить я повертаюсь, я бачу, що дитинки немає півголови. Їх мозги я збирала своїми ручками.
Батько убитого депутат Київради, бізнесмен В'ячеслав Соболєв назвав кілька прізвищ людей, яких вважає причетними до замаху на власне життя і вбивства сина. Зокрема, у цьому списку судді Вищого господарського суду, бізнесмени та високопосадовці минулої влади. Він закликає їх усіх пройти детектор брехні. Нагадаю, трагедія сталася у неділю близько 5-ї вечора, коли Соболєв з родиною виїжджав з парковки свого ресторану. Невідомі стріляли по машині бізнесмена і смертельно поранили 3-річну дитину. Обох підозрюваних затримали наступного дня. Тепер їм загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Я просто предлагаю этим людям, у меня даже претензий к ним нет, пока, чтобы эти люди сели на детектор лжи передо мной, перед полицией, перед обществом, что они покажут, что они невиновны. Но я знаю больше, чем они думают. У Лондоні завершився саміт НАТО. Головне питання, яким цікавились у лідерів країн Альянсу, чи ворог Росія для НАТО. Політики відповідали дипломатично, але головний меседж – не ворог, і говорити з Кремлем потрібно. Зараз з Лондона до мене приєднується мій колега, журналіст Радіо Свобода Григорій Жигалов. Григорію, доброго вечора тобі. Отже, яке резюме лідерів НАТО щодо політики з Кремлем? Добрий вечір, Оксана. Ну, причина того, що Столтенберг не став згадувати про Україну у своїй промові на прес-конференції, але, власне, Україна дійсно і не була у топ-пріоритетах зустрічі. Проте є інший важливий для Києва момент. Лідери НАТО підтверджують політику відкритих дверей. А от що було у топі питань, так це, зокрема, що робити із Росією. І як напередодні лідери озвучили, якщо напередодні лідери озвучували дуже різні думки з цього приводу, то тепер сформулювали спільну позицію. Звучить вона так: агресивні дії Росії несуть загрозу. Але щоб загроза не перетворилася на катастрофу, діалог потрібно вести. Давайте послухаємо. Ми виступаємо за посилений ефективний контроль за зброєю. Ми будемо і надалі дотримуватися такої політики, та ми відкриті до змістовного діалогу з Росією. Тут, правда, ще уточнення було від Столтенберга. Як він сказав, в НАТО вірять у подвійний підхід, коли є діалог, а також є оборона та стримування. Навіть президент Франції Макрон, якого у Західній Європі часто звинувачують у надмірних симпатіях до Москви, говорив про загрози від Росії. Теж давайте послухаємо. Чи усі за цим столом назвуть Росію ворогом? Не думаю. Ми бачимо загрозу щодо певних тем. Це реальність. Ми мали досвід, зокрема, у кібератаках. Це також загроза для сусідів. Українська криза це добре демонструє. Кілька інших конфліктів також. Та ми партнери у деяких сферах і маємо вести дискусію. Загалом лідери зняли значну кількість розбіжностей. І це не тільки спільна декларація, яку аналітики зараз називають цілком робочою. Новий оборонний план для країн Балтії та Польщі на випадок агресії Росії ухвалили. Були побоювання, що його заблокує Туреччина. Ні, знайшли порозуміння. Оборонні бюджети країн НАТО ростуть і будуть зростати. Ухвалений новий план – 30 авіаескадрилій, 30 кораблів, 30 батальйонів і 30 днів на розгортання у випадку необхідності. НАТО розпочинає безпрецедентне оновлення покоління, каже навіть генеральний секретар. Нотки скандальності, правда, саміту додав ажіотаж навколо відео канадського телеканалу. Напередодні у Букінгемському палаці журналісти зафільмували, як три прем'єри Канади, Британії та Нідерландів і президент Франції кипкують начебто з Трампа. Мовляв, він тут влаштував довгі прес-конференції, через які всі запізнюються. Коли Трампа попросили це відео прокоментувати, ось що він сказав. Трюдо великий, чесно, Трюдо гарний хлопець, але правда в тому, що я вказав йому на той факт, що він не платить 2% в бюджет НАТО. Я представляю Сполучені Штати. Він має платити більше, ніж платить. Він це розуміє. Ну і чи то через це відео, чи з іншої причини, сьогодні вже Трамп скасував фінальну прес-конференцію з журналістами, побажавши усім лідерам безпечної дороги додому. До речі, сам Трюдо пізніше виправдовувався. Нічого поганого про Трампа не казав. Тож, Оксано, здається, і тут теж порозумілися. Дякую вам, Григорій. Це був Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода з Лондона, про непрості відносини лідерів країн-членів НАТО.
Україна готується до зустрічі у нормандському форматі. Під час координаційної наради в Офісі президента затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Про це сьогодні повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Втім, жодних деталей він поки не розкриває, але точно визначили пріоритети, на яких наполягатиме президент під час переговорів із лідерами нормандської четвірки. Це звільнення полонених у форматі «всіх на всіх», виведення незаконних збройних формувань з окупованих територій, можливість проведення місцевих виборів на Донбасі за українським законодавством та передача українсько-російського кордону під контроль України. Секретар РНБО Олексій Данілов наголошує, вибори будуть можливими лише на звільнених від окупантів територіях за українським законодавством і лише за присутності вітчизняних та іноземних спостерігачів. Київ виконав всі умови для проведення нормандської зустрічі, зокрема це стосується розведення сил на 3 ділянках. Це безпрецедентні кроки з нашого боку, наголошують на Банковій. Найближчими днями перед поїздкою до Парижа відбудеться закрите засідання РНБО під головуванням президента, де буде остаточно затверджено позицію на переговорах України, Німеччини, Франції та Росії. Жодного сценарію, який би розглядався про незрозумілі речі, які політичні деякі лідери заявляють про якусь капітуляції, то що воно взагалі не може йтися мова, бо такого в природі не існує. Президент перед нами поставив таке питання, щоб ми чітко розуміли, як ми можемо закінчити цю війну. Президент України Володимир Зеленський на зустрічі з прем'єром Швеції Стефаном Левеном підтвердив, що Київ має чіткий план і твердо домагатиметься свого. Вибори на Донбасі мають відбутися за законодавством України, за участі всіх українських партій та іноземних спостерігачів. Головна ж тема – повернення всіх полонених та виведення всіх незаконних збройних формувань з нашої території. Я дуже хотів би, щоб новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Я дійсно хочу великого обміну, який це має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші, щоб вони всі були вдома. Розумний шолом для військових, що бачить крізь броню та розпізнає супротивника, тестували сьогодні на Львівщині. Такий пристрій забезпечує круговий огляд у реальному часі і покращує прицілювання в бою. У світі є аналоги таких систем, однак вони дорожчі і специфічні. Розробку зі Львова можна встановити навіть на радянський танк. На даний час все, що ви спостерігаєте тут на моніторі, воно все відображається на окулярах самого шлему. Те, що раніше здавалось фантастикою, стає реальністю. Унікальну систему обізнаності екіпажів броньованої техніки тестують на БТР-4Е – повнопривідному восьмиколісному бронетранспортері. Завдяки шолому екіпаж бойової машини має змогу бачити крізь броню, а це дозволяє під час бойових дій розпізнати супротивника і нанести удар навіть уночі. Сюди виводиться інформація такого масштабу на даний час. Це геоінформація, тобто електронна карта, на якій позначена машина і напрямки руху її. Далі виводиться також азимутальне показання самої машини, як вона в просторі розміщена. У машині інтегровано 8 камер. Завдяки круговому огляду на всі 360 градусів система перетворює техніку у своєрідний дата-центр, що обробляє зовнішню та внутрішню інформацію, а також у зручному форматі передає її через окуляри доповненої реальності або ж виводить на екран для екіпажу. Добра річ. Наприклад, десь заїжджаєте в такі міські вузькі вулиці, де менше огляд, камери будуть допомагати побачити за угол. Над цією системою впродовж 3 років працювала українська компанія, що спеціалізується на штучному інтелекті, доповненій реальності та робототехніці. Її директор Михайло Гречухін у 2014 році служив на Сході. Тоді й виникла ідея створення такої системи. Приймаючи участь в бойових діях у 2014 році, побачив, наскільки бойова техніка не захищена від зовнішніх загроз саме через погану обізнаність екіпажа. Система лише на першому етапі розробки. Надалі планують створити дистанційне керування машиною, а в ідеалі – повноцінна роботизація техніки, так званий вітчизняний бойовий роботизований комплекс. Це все планують втілити до 2025 року. На даний момент система має, в залежності від машини, на яку інтегрується, коштувати не більше 10% від вартості машини. Компанія готова безкоштовно передати
передати Збройним силам України на тестування 5 систем. Їх можна інтегрувати на будь-яку броньовану машину. Одна з них уже є на Яворівському полігоні. Мирослава Прикопюк, Володимир Улюк, «Факти ICTV». Три атаки російських окупантів без жодних втрат з боку України. Так минув день на передовій. Під обстріли потрапили Новолуганське та Широкине. Ворог атакував з протитанкових і автоматичних гранатометів, кулеметів. У Мар'їнці нарешті почали відновлювати електропостачання. Там без світла понад тиждень сиділи жителі 60 будинків. Верховна Рада надала добровольцям можливість отримати статус учасника бойових дій. За це віддали голоси понад 300 народних обранців. Йдеться про тих бійців, які захищали і захищають Україну на Донбасі, однак не увійшли до складу Збройних сил, Нацгвардії чи інших офіційних формувань. Статус нададуть тим, хто був у зоні бойових дій не менш як 30 днів. І це підтвердили три побратими та командир. Також депутати вдосконалили ринок електроенергії. Новим законом держава зможе регулювати ціни, не допускати їх безпідставного завищення. Від чого виграє насамперед споживач. Новий закон забороняє купівлю в Росії, але допускає імпорт з Білорусі, бо це теж буде стримувати ціни на внутрішньому ринку. Саме споживач, будь-то водоканал, міський електричний транспорт, велике промислове підприємство, молокозавод, він платить ту ціну електроенергії, за яку він може її купити на ринку. Сьогодні ми прийняли законопроект, який робить ще один крок на захист українського споживача електричної енергії. Імпорт з Білорусі допускається, тому що це є альтернатива якась, щоб не було монопольної влади в нашого монополіста. І в регулятора є право обмежувати цей імпорт, якщо він бачить, що на ринку достатньо пропозиції, не створюються штучні дефіцити і немає зростання ціни. Не обійшли народні обранці сьогодні тему відкритого ринку землі, адже через його відсутність наші чорноземи чи не найдешевші в Європі. І що довше в Україні триватиме мораторій на продаж землі, то більше втратять реальні її власники, тобто мільйони простих селян. Тетяна Наконечна продовжить тему. У депутатських кріслах поруч зі слугами народу фермери, великі й малі, з'їхалися до ради з усієї України на парламентські слухання. За зняття мораторію першим береться агітувати профільний міністр. Добрий день, шановні гості. Хто зволікає, той втрачає, твердить Тимофій Милованов. Вільний обіг землі, каже, принесе державі 9 мільярдів гривень за 3 місяці і зруйнує тіньові схеми, які нині процвітають. Прозорість, право власності, реєстрація, відкритий кадастр, передати врядування землею в громади. Коли прозорість, то вже не зробиш свої оборудки. До законопроекту, що чекає другого читання, внесли понад 4 тисячі правок, заявляє голова аграрного комітету. Серед них і одна із найбільш суперечливих норм. Скільки гектарів можна продавати в одні руки? 200 тисяч – то забагато, обурюється лідерка «Батьківщини». Це означає, що декілька корпорацій можуть придбати 72% території України. І це вже стоїть питання не тільки про сільськогосподарську землю. Мова стоїть про суверенність. Концентрація земель. Запропонована норма про обмеження справді сильно дискусійна. Ця планка буде, очевидно, в рази зменшена. Пані Наталя зняття мораторію підтримує, бо каже, хоче сама вирішувати, що робити зі своїм паєм під Києвом і надалі здавати в оренду чи продати. А ціна, чула, зросте в рази. Люди на селі розумні, так, хочуть розпорядитися, і вони не віддадуть комусь там цю землю. Продасть же тому ж самому фермеру, не якомусь там сторонній людині, а фермер вкладе в інфраструктуру села. Проти зняття мораторію голова Асоціації фермерів Дніпропетровщини переконаний, український чорнозем розкуплять транснаціональні корпорації і радить урядовцям спершу створити державний земельний банк, щоб захистити дрібних та середніх аграріїв. Зараз, якщо ведемо ринок, то повірте мені, там у половину людей просто заберуть оцю землю. Пан Віктор ще вагається. Певен, запропоновану реформу потрібно допрацювати. Господар вирішив для свого сина збудувати хату. То він же ж не валяє спочатку ту, що в нього є, а будує нову, а потім збирається сім'я і вирішують, що робити старою. Урядовці заспокоюють. На кредитування фермерів виділять 4 мільярди. На сьогоднішньому засіданні Кабмін вже затвердив порядок розподілу цих коштів. А зі ще одним резонансним питанням – чи зможуть іноземці купувати українську землю? Має визначитися народ на загальнонаціональному референдумі. Відповідні правки вже внесли до законопроекту. Тетяна Наконечна, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Ми ж на цьому завершуємо випуск. Я дякую вам за увагу. Добраніч і до зустрічі завтра.